Молодик був досить обережним і не зберігав наркотики у себе вдома. У ході розслідування правоохоронці з'ясували, що він сушив і обробляв зілля на території напівзруйнованого заводу, розташованого на території села. Тут працівники міліції вилучили два поліетиленових мішки з уже подрібненою коноплею загальною вагою 1,5 кілограма. Експертиза показала, що вилучене зілля справді є особливо небезпечним наркотичним засобом канабіс. У цьому ж приміщенні було виявлено пляшку із дбайливо зібраним і висушеним несінням коноплі. Очевидно, хлопець мав плани щодо продовження та розвитку наркопромислу. До розповсюдження наркотичних засобів останній залучив свого малолітнього брата віком 12 років, що також задокументовано проведено негласними слідчо-розшуковими діями. Під час продажу зілля ділок також був досить обачним, підходив до клієнта, спілкувався і коли розумів, що з людиною можна мати справу, кликав свого 12-річного брата, який і приносив товар. Наразі триває досудове розслідування, підозрюваному загрожує покарання у вигляді від 9 до 12 років позбавлення волі.